Тегель. Ще кілька років тому тут був розташований центральний аеропорт німецької столиці. Потім його перенесли за місто, а в терміналах відкрили вакцинаційний центр і щепили берлінців від коронавірусу. Тепер тут чути українську мову. В колишньому аеропорту працює центр прийому і розподілу біженців із України. Автобусна зупинка біля одного із терміналів. Тепер тут курсує усього один єдиний маршрут – Україна-Тегель. Кожні півгодини спеціальні шатли привозять в аеропорт українців, які прибули на центральний залізничний чи автобусний вокзали. Керівниця центру з прийому біженців Клеопатра Тюмлер проводить нам невелику екскурсію. Спершу ми пропонуємо людям гарячий напій. Потім на них чекає співбесіда з працівниками міграційної служби. Ті перевіряють документи, питають у людей, чи є в них родичі або друзі в Берліні, інших німецьких містах. І тут одразу вирішується, лишається людина в столиці або їде далі. Новоприбулих розподіляють по німецьким землям за квотним принципом. У Берліні щодня залишають в середньому 100-150 українців. І спершу вони живуть в аеропорту, у місті, яке від березня прийняло понад 100 тисяч українців. Вже немає вільного соціального житла. Усім українцям, які отримали розподілення в Берлін і яким немає де жити, ми пропонуємо дах над головою. Ми селимо людей або на території терміналів, або у великих наметах, які обігріваються, залежно від того, де наразі є місця. На тепер на території аеропорту живуть більше 2000 українців, деякі приїхали ще на початку листопада, як, наприклад, Галина із Запоріжжя. Останнє час, от початку ноября, кінець октября, Запоріжжя вже знаходилося більшою степінню під ударом, тому прийшлося виїжджати. Галину, як і решту біженців, обіцяють переселити, утім, коли і куди, поки не зрозуміло. Говорять, що нам повинні видати жильо, але я вже достатньо довго тут знаходжусь і фізично тут на перебування достатньо тяжко. На окрему кімнату в гуртожитку чекають і Світлана з Ларисою, сестри з Лисичанська. Останні кілька місяців вони жили на заході України. У Німеччину виїхали, коли почалися відключення тепла та електрики. Тісноті дані в обіді, все одно привітують хорошо. Тепло, головне тепло. Виплати отримали перші. Да, вчора ми виплати отримали. Жити можна. Соціалку. Влада Німеччини очікує, що найближчим часом кількість біженців з України може зрости, адже Росія навряд чи припинить атакувати цивільну інфраструктуру, і люди тікатимуть від холода та темряви. І тоді Берлін та інші німецькі землі опиняться на межі своїх можливостей. Наразі людей не так багато. Утім, у нас все одно є проблеми з розселенням. У Берліні майже не лишилося вільного житла. Ми шукаємо помешкання, але змушені паралельно будувати тут, на території аеропорту, додаткові намети, щоб приймати переселенців. Якщо раніше люди затримувалися в центрі прийому максимум на добу, то тепер змушені жити тут тижнями. Якщо буде нова хвиля біженців, ситуація стане ще більш драматичною. Про загрозу нестачі житла ще місяць тому попереджали експерти з міграції. Гарольд Кнаус, керівник аналітичного центру «Європейська ініціатива стабільності», закликав політиків готуватися до нової хвилі біженців і заохочувати родини в різних європейських країнах приймати українців в обмін на пристойну матеріальну допомогу. Звісно, відповідальність несе держава, але у нас надзвичайна ситуація. Нічого подібного до цього Європа не переживала 70 років. І в розпорядженні держави немає одразу мільйона порожніх квартир. Звичайно, держава повинна і шукатиме житло. Але якщо ми не хочемо, щоб люди провели зиму в контейнерах і наметах, ми повинні мобілізувати громадянське суспільство. За такої схеми виграють усі – держава, українці та волонтери, які захочуть дати їм притулок. Схоже, що до порад експерта не дуже дослухались. Тетяна Лугнович, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».